Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко, і це новини. У Тернополі поліцейські репрезентували мобільний додаток «Дія». Відтепер водіїв, які мають цей додаток, патрульні не штрафуватимуть за відсутність водійського посвідчення та документа про реєстрацію автомобіля. Зареєструвавшись в цьому додатку, тернополяни можуть пред'явити електронний варіант цих документів. Про це розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. У березні також через цей додаток можна буде пред'являти паспорт, розповів начальник міграційної служби області Ярослав Давибіда. Як зараз працює додаток, з'ясовувала Діана Ярошенко. Штраф за відсутність посвідчення водія та реєстрації авто складає 425 гривень, розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. За його словами, тепер, якщо водій пред'являє документи через додаток, його не штрафуватимуть. Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування, так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення. Тобто електронне посвідчення. Всі патрульні області мають планшети, за допомогою яких можуть перевірити документи через Дію, каже Павло Денькович. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій. І як наслідок, так, у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію, номер, дані водія. За словами Павла Деньковича, додаток «Дія» в Україні презентували 6 лютого. Патрульним поліцейським області водії електронні документи ще не пред'являли. Тернополянин Володимир Сушко каже, додаток вже встановив. Мені було цікаво перевірити, чи підтягнуло мої дані. Ну і був здивований, що за допомогою цього додатка я дізнався, що мої водійське посвідчення моє, на жаль, втратило свій термін придатності, його потрібно поновляти. Ростислав Баглей додаток «Дія» встановлювати не планує. Я не бачу крайньої необхідності для того, щоб його встановити. Ну, особисто я не бачу, тому що кожна людина завжди з собою має бумажник та має якісь права. Це міграційна служба області. Начальник Ярослав Давибіда каже, з березня «Дія» також буде відображати паспорт. Що стосується Державної міграційної служби, ми очікуємо навесні, що буде ID-картка. Це паспортний документ у вигляді ID-картки, тобто він буде відцифрований. Тобто всі власники ID-карток також будуть користуватися в цій програмі «Дія». За словами Ярослава Давибіди, «Дію» потрібно скачати на смартфон через сервіс завантаження додатків та ідентифікувати себе через додаток вашого банку. Тоді «Дія» завантажить ваші документи. Перш за все потрібно, щоб був закачаний. І зразу заходячи, тобто в мене посвідчення водія. Також тут ще є, тобто який, якщо є власником транспортних засобів, зразу відображається свідоцтво про реєстрацію цих транспортних засобів. Можна його також розширювати, тобто повний. Якщо взяти для працівників, ну, в першу чергу там патрульної поліції, коли зупиняють, їм потрібно відкривати в QR-коді, що вони на своєму планшеті скачуть, і в них відображалася реальна інформація про дану особу. Павло Колесніков, доцент кафедри безпеки правоохоронної діяльності економічного університету, каже, мобільний додаток «Дія» – це складова проєкту «Держава в смартфоні». Той масштаб програшу кібервійни, який вже всі визнали давним-давно, в цих умовах створювати єдину систему інформації, а власне оцей сайт, про який йдеться мова, про який ведуть мову в процесі створення системи «Дії», він передбачає створення єдиного простору, де буде збережена вся інформація. І мене як громадянина дуже цікавить одне просте запитання. Хто буде нести персональну відповідальність за збереження даних цього сайту? Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, «Дія» – це додаток і сайт, що об'єднують в єдиному електронному вікні всі послуги, які надає держава громадянам і бізнесу. Ці послуги можна буде отримати через смартфон. Це проєкт «Держава в смартфоні». Його презентували 27 вересня 2019-го. Проєкт має спростити та прискорити взаємодію людини з державою, розповів Михайло Федоров. «68 закладів освіти зі 137 відновили навчання після вимушених канікул через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ», повідомила заступниця начальника освіти області Ганна Зварич. За її словами, зараз на Тернопільщині закриті на карантин залишаються 69 шкіл, в тому числі окремі класи. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, за останній тиждень в області кількість осіб, які захворіли на грип та ГРВІ, зменшилась. 6614 проти 7418, каже Світлана Маціпура. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями. Місцями дощ з мокрим снігом. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 3 до 5 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.